Цієї неділі віруючі відзначатимуть одне з найбільших релігійних свят – Водохреща, а напередодні збиратимуться за другою святою вечерею. Ірина Худоба дізнавалася, що обов'язково має бути на столі та як підготуватися до свята. 18 січня християни відзначатимуть Другий Святий Вечір, або, як його ще називають, Голодну Кутю. Традиційно, хоч і не обов'язково, готують 12 страв. Головним елементом столу, кажуть священнослужителі, повинна бути кутя. Разом з тим наголошують, у цей день потрібно дотримуватися суворого посту. Не дозволено вживати м'ясні і молочні страви. Тобто, звичайно, в нашому народі допускається, згідно різних традицій, менш аскетичних, допускається вживання риби, але в жодному випадку цю рибу не можна обжарювати в яйці, наприклад. Вона має бути або оселедець, або на олії приготовлена. Тернополяни, яких зустріла наша знімальна група, розповіли, як відзначатимуть Другий Святвечір. Вся родина збирає, всі мої діти, внуки приходять. Молимось всі вечерям, потім обов'язково щедрівки, ще колядки повторюються. Це в нас дуже давня, стародавня традиція. Я так від батьків, так завжди мій батько просив мене, щоб продовжити в своєму роді це. Колядуємо, дружина готовить 12 страв, збирається вся сім'я в колі сім'ї, співаємо. Якщо відправа йде, то ми з дружиною, нас так заведено, що ми йдемо на вечірні. Ми вдома з рідними спілкуємося, сідаємо за вечерю, готуємо вечерю. А 19 січня віруючі відзначатимуть Богоявлення або ж Водохреща. За словами священнослужителів, це одне з найбільших християнських свят, яке по значимості прирівнюється до Великодня. Христос був хрещений святим Іваном Хрестителем, і в цей момент сталося, чому кажемо, праздник називається Богоявління, тому що власне в цей момент сталося об'явлення Боже, об'явлення Пресвятої Тройці. Цьому празнику, через те, що Христос своїм божеством війшов у матеріальний весь той світ, тобто в Йорданську воду, і так у весь світ, тому що знаємо, що весь світ фактично містить в собі цю воду. Так? І відповідно, коли Бог входить, ця благодать передається і передається на всяке створіння. В цей день, як і 18 січня, розповідає отець Олег Харишин, традиційно освячують воду. Важливо, щоб кожна людина її собі набрала, як для окроплення свого помешкання, так і для особистого вживання. Дуже є така, знаєте, може, традиція в людей, що вони дуже часто цю воду просто закрутять собі в банці і стоять цілий рік, та вода і на другий рік залишається нечіпана. Може, та вода дається людині для чого? В випадках якихось проблем, чи, може, якоїсь хвороби, чи сумніву, чи якоїсь проблеми, чи дійсно ми можемо духовно чутися нестабільними, чи відчуваємо, що щось нам є прикро на душі, смуток або яка інша проблема, цю воду треба пити. Також важливо, кажуть священнослужителі, взяти участь в божественній літургії, покаятися і прийняти причастя. Адже свята даються людям насамперед для духовного очищення.